Біблія та Коран – це досить подібні книги. Їхні автори сповідують єдинобожжя, згадують багато спільних персонажів і моральних норм. То що це? Частини однієї оповіді чи конкурентні версії однакових подій та тем? Дивіться далі у сюжеті. Біблія та Коран. Ці книги породили три світові релігії – юдаїзм, християнство та іслам. Обидві книги розповідають про єдиного Бога, містять розповіді про одних і тих же пророків і схожі історичні події. Експерти кажуть, що ці книги відрізняються баченням світу і ставленням вірян до цих книг як у плані перекладу, так і у використанні під час богослужінь. Коран написаний арабською. Спроби перекласти Коран на українських землях здійснили у 15 столітті у Великому князівстві Литовському. Переклад призначали для кримських татар. У 16 столітті тут були поширені латинські переклади, зокрема переклад Петра Пошановського, який зараз зберігається в місті Острог на Рівненщині. На початку 20 століття пробували перекласти Коран українською мовою, але ці тексти не були опубліковані. Сьогодні в будь-якій європейській країні, в Сполучених Штатах або книгарнях Близького Сходу можна знайти переклади Корану. Але ритуального статусу такий текст не набуває. Будь-який переклад Корану називають не перекладом Корану, а перекладом смислів. Він не має ритуального значення, він не читається в молитві, він не читається в голос мечеті. Ну, тобто можна читати, але це не те читання, про яке йдеться в певних релігійних текстах. Якщо є, наприклад, питання ісламського судочинства чи якихось інтерпретацій, то звертаються виключно до оригіналу. Біблію перекладають постійно, починаючи із септуагінти – перекладу грецькою мовою та вульгати – латинською. Вибух перекладів почався в добу реформації. До сьогодні протестанти лідирують у перекладах Святого Письма. Зараз повну Біблію мають 340 мов, а її частини – понад 1000 мов світу. Для кращого розуміння волі Божої, яка подається у Святому Письмі, у перекладах наших Біблій, звичайно, бажано читати всі переклади. Якщо немає можливості повністю перечитувати той чи інший переклад, хоч би фрагментами, якісь, наприклад, маючи різні переклади, якийсь момент, який незрозумілий для нас в одному перекладі, може проявитися більш зрозумілим у іншому перекладі. Це ж таке слово Господнє, воно є універсальним, воно може бути зрозумілим будь-якою людиною, воно говорить навіть тоді, коли людина нічого не знає про історичний контекст і не читає мовою оригіналу. Воно все одно діє. Воно діє через переклад, і переклад є таким же, я вважаю, таким же передбаченим Божим проведінням явищем, як і все інше. У деяких тлумаченнях Корану є величезні цитати з Біблії. У багатьох тлумачів Корану Біблія або історії з неї, які переповідали усно, були практично під рукою. А деякі прямо цитують окремі місця, інші для того, щоб краще зрозуміти Коран. Наприклад, якщо ми беремо історію того ж самого Іосифа, який, коли вже він перебуває на високій посаді в Єгипті, і тут приходять брати до нього, імена цих братів не згадані в Корані, але в тлумаченнях вони згадані. Рувіль, Веніамін, звідки вони згадані? Вони взяті були з Біблії. У Біблії та Корані представлені історії про Ноє, який врятувався від Всесвітнього потопу, Йосипа, що з-поміж рабів і ув'язнених став правою рукою фараона, Мойсея, який вивів євреїв з єгипетського рабства, і, наприклад, історія ізраїльського царя Давида. Як розповідають експерти, ці історії представлені дуже схожі як у Біблії, так і в Корані. Якщо говорити про погляд Корану на пророків, то божі вісники там виглядають чистими та ідеальними, вони є послідовними, переконаними, високоморальними, словом, зразковими людьми. У Біблії ж праведники здійснюють гріхи та помилки, сумніваються і проявляють себе не лише як герої віри, а й як звичайні люди. Це різний погляд, і навіть багато мусульманських апологетів говорять, що Біблія ображає пророків, тому що вона приписує їм негідні вчинки. Ось, і тому коранічна традиція, в неї є певна тяглість цього пророцтва, що пророки були ідеальними, вони не скоювали ніхто важких гріхів. Коран розповідає про створення світу. Тут сказано, що небеса і земля були єдиним цілим, а потім їх розділили, що все живе створене із води. Опис цього процесу розкиданий в різних місцях Корану, на противагу Біблії, в якій всі сім днів творіння представлені в перших розділах книги «Буття». Дослідники вважають, що лише прочитавши весь Коран, можна скласти картину створення світу. Багато в чому вона подібна до біблійної оповіді.
Насправді, Коран говорить так само про 6 днів творення, але він заперечує, що Бог спочив на 7-й день. Але говориться, що один день у Бога як 50 тисяч років. Сучасна теорія Дарвіна є світоглядною антитезою і до Біблії, і до Корану. Цей погляд щодо походження Всесвіту і людини твердить, що життя утворилося в результаті великого вибуху, а не завдяки розумній діяльності Бога. Коли говорять про те, що світ створений не Богом, а законами фізики, в цьому вже закладена величезна суперечність. Тому що закон фізики означає логічність. Тобто, сам по собі закономірність, вона логічна, вона означає, що в основі світу лежить логос, тобто інтелект. І несмотря на те, що сьогодні в нравственному відношенні європейське общество зайняло вот эту секулярну філософію і секулярну мораль, вот, несмотря на те, що політичні еліти стали невіруючими зачастую і проводять антибіблійські моменти, все одно потрібно сказати, що сьогодні починається ще другий процес, і навіть в самій Європі, і во всьому світі. Этот процесс называется постсекуляризация. То есть то, что несла с собой идеи вот этого безрелигиозного гуманизма, которые развивались в Европе последние 250 лет, они себя изжили. Они не дали человечеству фактически целостного мировоззрения. Вот. И, конечно, теория Дарвина, которая в 19 веке, она подорвала духовную жизнь европейских и всего человечества. Будь-яка інформація впливає на людину. Вона може зробити її жорстокою, егоїстичною або спонукати активно творити добро. Біблія та Коран не є повністю тотожними джерелами. Але вони належать до однієї авраамічної традиції, розповідають про єдиного творця Всесвіту і встановлюють дуже високі моральні норми повсякденних учинків. Оксана Соловйова, Максим Балаклицький, Тимофій Бутурлін, Олександр Федоров. Вісті надії.